Вона не гналася за заміжжям, натомість дуже багато було хлопців, які бігали за нею. Це не було таке яскраве, безтурботливе життя. І це свого роду якийсь такий малий екзорцизм, який Софія провела над своїм чоловіком. Зараз це звучить радикальненько, я би сказала. Нічого собі, мама бажає дітям смерті. І вона подумала, боже, як це жахливо, я би не хотіла своїх дітей віддавати на те, щоб з них став хтось якимось єпископом. Цей зв'язок між матір'ю і сином, він був дуже міцним. Чи не мав би митрополит брати приклад з неї і розуміти, що варто зійти до цього народу, щоб його піднести? Нема нічого неможливого в руках мудрої жінки, яка молиться. Вітаю, мене звати Юлія Завадська, і ви дивитеся «Кредо». Продовжуємо серію розмов про жінок у церкві, про материнство, і я рада вітати сьогодні в нашій студії католицьких черниць двох обрядів. Сестру Світлану Мацюк, відповідальну за європейську формацію в згромадженні сестер-служниць Святого Духа, і сестру Єремію Стеблину, настоятельку монастиря сестер Васильянок в Івано-Франківську. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Сьогодні поговоримо про те, як бути матір'ю, яка зможе виховати святих дітей. Тому що ми з сестрою Єремією говорили вже про духовне материнство, з сестрою Світланою говорили про жінок, які впливають на церкву. І це в нас буде тема, яка об'єднує, виходить, тих дві теми. Саме про матір, яка може виховати святу дитину. І сьогодні в сучасному суспільстві, в принципі, це не надто популярна тема, тому що більше звертається увагу на інше. Хоча для християн, для католиків ця тема дуже важлива. Коли ми говоримо про матерів, про матір, про приклад матері, то якось в нашій голові вже є перелік стереотипних постатей, так, на які ми звертаємо увагу, які для нас найважливіші, які є для нас прикладом. А який приклад такий приклад матері, яка виховує святу дитину, яка виховує дитину до святості, хто це міг би бути для вас? Хочу відкрити такий маленький секрет, що ім'я цієї жінки, про яку ми сьогодні будемо говорити, відкрила для мене сестра Єремія в Римі. Ми зустрілися не так давно там. І я їй казала, що маю таку мрію зняти програми, зробити програми про відомих жінок. Мрію, щоб також там був хтось з наших земель, хтось рідний нам. І вона каже, ти читала про Шептицьку? І вона відкрила для мене це ім'я. І, напевно, Софія Шептицька є, власне, такою жінкою, яка виховала святих синів. І тому що сама також була святою жінкою, особою, яка повністю була поєднана з Богом, і для якої Бог був все. Я тобі хочу подякувати, сестра Світлана, за твою ініціативу, що ти не забула цю нашу розмову в Римі, і ти мені нагадала про неї, і сказала, що ми маємо записати про Шептицьку, бо про неї є про що сказати. Тим більше, це наша землячка, вона жила тут, і вона зробила дуже багато для обох обрядів. Вона подарувала світові і церкві життя своїх синів, і для обох обрядів вони стали великими в очах церкви і народу. Ще один момент. Якось ми теж розмовляли, і сестра Єремія каже мені, знаєш, це є в програмі нашої формації. І коли я прочитала ці книги, які вона мені також вислала, в мене відразу була реакція, ми маємо також це включити в нашу формацію, тому що ця жінка неймовірно глибока. І, напевно, дивлячись на Андрея Шептицького, про якого ми більше знаємо, це він показує на матір. Тобто звідки йде це джерело? Я ще уточню, що в програмі формації сестер Васильянок, принаймні в моїй формації так було, після Святої Терези від Дитятка Ісуса, Терені з Лізьє, ми читаємо обов'язково «Молодість і покликання» отця Романа Шептицького, як книжку, яку написала його мати, повністю книга спогадів про його покликання. Отже, Софія Шептицька – це польська аристократка, письменниця, художниця, мати предстоятеля митрополита Української греко-католицької церкви. Зараз триває його беатифікаційний процес Андрея Шептицького. Також вона матір блаженного Клементія Шептицького. Також вона матір генерала польського війська.
і ще двоє синів, про яких ми менше трошки знаємо, але, в принципі, вона матір сімох синів, так? І про неї є що розказати, так? І додали ви цю постать в формацію сестер-служниць Святого Духа? Думаю, що ми це зробимо. Але що про неї можна сказати? Вона виховувала дітей в побожності сама, так? Вона вчила їх катехизму, вчила їх молитви. Ну, знаєте, щоб говорити про Софію як про матір, треба подивитися на її дитинство і на її формацію, бо матір духовна і фізична зростає, має певний період свого часу, де вона зростає і доростає до того, щоб стати матір'ю. Тому, напевно, треба нам повернутися в дитинство Софії, в її молоді роки і зрозуміти, звідки ж в цієї жінки було стільки мудрості і стільки цінностей закладено, де це в неї було. Народилась вона у Львові, так? Вона народилась у Львові, сім'ї Олександра Фредро і Софії, їма теж називалася Софія, здається, прізвище з роду Яблоновських. Батько був відомим письменником, так, від нього вона, до речі, теж успадкувала хист до письменництва, але особливо до, вона була такою трохи підстьобистою, я би сказала, так, любила жартувати. Ось, цікаво, любила то... іронію, сарказм? Любила, то так. Наша була, ні, любила. Вона навіть про це пише, дуже часто так пише в такому стилі в своїх спогадах. Цікаво, що мати її, вона навіть сама згадує, що мати не була до неї надто теплою в її в дитячих роках. Навіть часом їй здавалося, що мама її не любить. І Софія каже, єдиним порятунком були дні моєї хвороби, коли я хворіла, і тоді мама мені приділяла більше часу. А коли Софія вже стала таким підлітком, юнкою, то вона любила заглядати в дзеркало, як всі дівчата, була дуже, дуже нормальною, дуже звичайною дівчиною. І мама їй постійно казала, ти туди не заглядай, ти не думай, що ти тут така дуже красуня. І в Софії завжди якби закрадалося це, ну то красуня вона чи ні, гарна вона чи ні, люблять її чи ні, от. І поруч з цим вона дбала, мама дбала про Софію, тобто ця графиня Яблоновська дбала про своїх дітей, але вона завжди якби переживала про те, чи не виростуть її діти такими там зазнайками, наприклад, так, і чи без цінностей. Тому вона, може, трохи вибрала неправильний шлях, коли виховувала, так. Навіть Софія згадує, що у строгості виховувала їх. Але у віці, здається, 4 чи 5 років в їхній сім'ї з'являється особа, яка вплине на ціле життя Софії і на формування її як особистості, як жінки, як матері. Це швейцарська дівчина, 18 років вона з'явилася в Галичині, Адель де Форель, яку пізніше Софія називала Маздунею або Дунею, так, дуже близькою. Вона скоротила два слова і склала докупи, і так називали вони цю дівчинку, яка Софію виховувала. Вона стала для неї всім гувернанткою, вчителькою, вихователькою. Дівчина, яка сама мала багато цінностей в собі, бо виховувалася при монастирі сестер у Швейцарії, і яка приїхала, щоб заробляти гроші для своєї родини. Так вона опинилася в сім'ї Фредрів і виховувала дітей. Софія була римокатоличкою. Так, вона як дитина, вона дуже часто була за кордоном, і пізніше також, так, але вона дуже добре знала французьку, дуже часто вони були в Парижі, вона, здається, навіть прийняла перше причастя в Парижі, мала там свого сповідника. Тобто, ну, цілий світ був її, Європа, скажімо, була її домом, вони часто їздили десь відпочивати. І вона пише щоденник, листи, вона писала французькою мовою, але також, ну, ця вчителька з Швейцарії, вона вчила її мов також. І її мати була 2 рази одружена, так насправді, це було її друге подружжя, і тому вона важко це переживала, власне, невдалий перше подружжя, і, напевно, це мало також вплив на неї, на сім'ю. Але Софія Шептицька, вона до смерті турбувалася про матір. Матір померла фактично в неї на руках. І вона любила матір. Навіть був період, коли Софія писала, що наші стосунки з мамою покращилися. Вона писала це Аделі. І десь видно, що був час, коли ці стосунки не були такими хорошими. Але згодом я розумію, що Софія теж виростала, дозрівала до того, щоб побачити це все трохи з іншої перспективи. І зрештою, ця дівчина, ця швейцарка, як казала сама Софія, вона була для неї такою вчителькою життя.
і виховала її до тої особи, якою вона, власне, стала. Цікаво, що Адель готувала Софію до першого причастя. Софія про це дуже яскраво згадує, каже, всі ми вивчали не тільки історію, географію стародавнього світу, але ми теж вивчали Біблію, біблійні історії, які я почула від Аделі. Мені здається, що дуже міцно її життя, її як особу формувало страждання. Софію Шептицьку. Але цікаво, тому що ну тут багата сім'я, аристократка, графиня, тут всюди там слуги-гувернантки. Про яке страждання може йтись? Ну, мені здається, що ми уявляємо це з, так, з фільмів. Ну так, та, гарне плаття, там так, коні, бал. Так, і вона, наприклад, згадує, що не дуже любила світські такі походи. Вона, в принципі, вона комфортніше почувалася в Кракові, ніж в Львові. Їй не подобалося... Тоді це була одна країна. Так, так. Але їй не подобалося середовище, в якому висміювали когось. Так, вона мала гарне почуття гумору. Їхній дім також був відкритий для дуже різних людей. Це було і духовенство, і митці, так, і мала гарний досвід такого широкого середовища, так. Але вона не сприймала, коли когось принижували, і вона уникала таких обсудів, якихось таких негативних принижень. Вона йшла в таке середовище, на такі бали, скажімо, заради своїх батьків більше, ніж свого вибору, так, тому що це належало до їхнього життя також. Але вона мала дуже багато непростих моментів, вертаючи вже до подружжя, це смерть двох своїх синів. Але також вона мала брата Олександра, і його дружина померла після народження другої дитини, і вона фактично допомогла йому виховати цих двох дітей. Її тітка Ванда, вона також дуже страждала. І вона дуже часто, власне, була та, яка слухала, яка втішала, яка, до якої приходили і з якої ділилися такими непростими історіями свого життя. І вона завжди мала відкрите серце для тих, хто приходив і ділився цим. Це також її дуже міцно сформувало. А Софія не дуже хотіла заміж, так? Ну, був час, коли Софія пише, я думала, що я буду вести самотнє життя. І, в принципі, для неї це на той час було нормально, що не було, якби, нормально для цього світського суспільства і так далі. Але вона точно, якби, не гналася за кавалерами. Ну, але аристократка, що... графиня ніби зобов'язана виходити заміж. Ну, очевидно, але вона не гналася за заміжжям, натомість дуже багато було хлопців, які бігали за нею, але всім вона відмовляла. І, мабуть, більшість тому, що вона шукала чоловіка, який буде мати схожі цінності, як і вона. Також про міцність її характеру і особистості, власне, вказує на те, що вона чекала. Для неї не було важливо успішно вийти за, не знаю, великі маєтки і так далі, але... Ну, а що їй переживати? Вибирала. В неї ж були маєтки. Ну. Так, в них були маєтки, але вона згадує також про важкі фінансові часи. Тобто це не завжди було просто і так далі. Вони також були моменти, коли їм не завжди вистачало на всі видатки. На всі бали. Так, і навчання, і діти вчилися в цілому і в Відні, і в Кракові. І це все коштувало також великих грошей. Софія розуміла те, що таке бідність, і знову ж таки вернуся до цієї Аделі, бо вона стала для неї такою справжньою духовною матір'ю. Вона заклала в неї таку систему цінностей, яку Софія потім вклала в своїх синів. Коли ми питаємося, звідки такі діти, так, звідки це все, то це йде від маленького зернятка, від цієї Аделі. Вона її навчила ще в дитинстві, що бідність існує. Що навіть якщо ти живеш у світі заможних, багатих, де біля тебе прислуговують, де тебе навчають, де ти маєш приватних вчителів, мови, мистецтва, там, гімнастики, Софія все це мала, але Аделя їй постійно показувала, що світ не такий не є, що існує ще інший світ, існують інші верстви, існують люди на межі бідності, і вона постійно про це їй нагадувала. Можливо, тому Софія, коли є такі спогади з її життя, коли вона їздила в сусіднє село від Прилбич, тоді це був Брухналь, їздила на літургію, то після літургії, після причастя вона йшла і допомагала цим бідним людям, комусь там рани витирала, про які вона згадує, комусь допомагала шматком хліба і так далі. А це все, власне, заклала в Софії ця Адель, швейцарка. Credo in un Deo.
Отже, Софія вийшла заміж за Шептицького, так? Також шляхтича, українця, але спольщеного тоді українця. Ну і тут починається найцікавіша історія їхнього життя, яка була, яка мала все в собі, і драму, і романтизм, і все інше. Пам'ятаєш? Немає фільму, правда? На жаль, немає. Можливо, треба підказати режисерам Олесю Саніну чи комусь з українських часей Таблаєву. Можливо, ти, сестра Світлана, пам'ятаєш, коли Софія була вагітна первістком, і вони поверталися зі Львова до Прилбич, це був їхній родинний маєток. А скільки це кілометрів? Це приблизно десь 30 кілометрів, вони їздили часто, бо у Львові жив батько. Вони мали, до речі, дуже гарну таку віллу, де Софія провела майже все своє дитинство, вона так з теплотою згадує про цей дім. Але вона почала творити своє родинне гніздо в домі Івана Шептицького, куди він перевіз її як дружину. І коли вони поверталися одного разу, Іван сказав такі навдивовижу пророчі навіть слова, вона була вагітна первістком тоді, і він сказав, що знаєш, якщо мені Бог дасть кілька синів, я би хотів, щоб хоча один з них став греко-католицьким єпископом для того, щоб зреформувати руське духовенство, руське, тобто українське на той час. І Софія пише, що вона була в великому жаху від цих слів, коли вона це почула, бо для неї єпископство це було не покликання, це був просто якийсь про статус, це було про статусність, про якісь привілеї в суспільстві і так далі. Вона так думала на той час, так? Її рівень якби духовного зростання був таким. І вона подумала, Боже, як це жахливо, я би не хотіла своїх дітей віддавати на те, щоб з них став хтось якимось єпископом і тут зі статусом ходив. Але потім їй прийшла інша думка, і це теж, я думаю, Святий Дух цікаво так її вів, що якщо мій син, хоча б один з моїх синів, має стати греко-католицьким єпископом, то нехай він перше стане греко-католицьким монахом. Ну, бо в монашестві, так, коли ти є монахом, ти маєш, якби тобі теж закладають зовсім іншу систему цінностей. Ось, і так вони собі подумали, і через багато років по тій розмові, після того вечора, коли молодий Роман Шептицький мав зі своїм татом постійні розмови про те, що він хоче вступити до зреформованого монастиря отців Василіян, а тато цьому перечив, не вірив в це покликання, то Софія одного вечора йому таки нагадала про цю розмову, що пам'ятаєш, колись ти казав, що ти би хотів, щоб один з твоїх синів став греко-католицьким єпископом. А Софія з чоловіком, то вони де шлюб брали? В якому обряді? Вони в Римокатолицькому. І ходило до Римокатолицького. І всі їхні діти були хрещені в Римокатолицькій церкві. І перше причастя теж всі брали. Приймали, так, в Римокатолицькій церкві. Вони були дуже практикуючою родиною. Тобто вона взагалі ще до одруження вона старалася щоденно брати участь в літургії, приймати причастя, їздила на реколекції до єзуїтів. Так? Тобто потім пізніше також вже одруженою вона продовжувала ці практики. І перша теорія, яку, скажімо так, склав чоловік, що це через її фанатизм Роман вибрав цю дорогу. Так? Ну, то як? То що? Вони ще, як скажемо, до костьола ходили. Як він міг вибрати взагалі не ту дорогу? Ну, це цікаво, тому що до них, в них вдома дуже часто гостювали оці єзуїти. Угу. Там були не тільки еліта тодішнього часу, тодішньої Галичини, так? Але були також священники, які теж були елітою, які приїхали в Галичину, щоб зреформувати тодішній чин отців Василіян. І коли вони почали цю реформу, Софія ближче з ними познайомилася, і вони були частими гостями. Двоє цих священників, отець Яциковський, який був Софійним духівником, і інший священник, здається, Мар'ян Моравський, якщо я не помиляюся, вони були частими гостями в їхній садибі в Прилбичах. І потім чоловік їй сказав, що це змова, це ваша спільна змова, щоб Роман пішов до них і підтримав цю всю акцію з реформованих тобто Василіян. Тобто чоловік українець, якби... Ну, він спольщений так. Шляхтич, так? Угу. Але Роман знав свою історію, знав історію свого роду, бо що цікаво, із роду Шептицьких Українська греко-католицька церква має двох єпископів, Лева Шептицького і, забула другого ім'я, двоє єпископів, які зробили великий вплив на греко-католицьку церкву. І Андрей Шептицький знав цю свою історію, тому він повертається до свого коріння, вступаючи до отців Василіян, до зреформованого чину греко-католицької церкви, він повертається до свого коріння, щоб відновити цей чин, допомогти відновити і чин зсередини, і церкву підняти.
Але ж для Софії це теж ніби був трошки удар, так? Коли її сини змінили обряд. Ну, тобто, не зразу вона це так прийняла, як ура-ура. Ну, для неї, так само, як і для батька, це був великий удар, тому що батько знав, що в його кабінеті висіли ці портрети цих єпископів. Так? І існує така 12 листів Андрея Шептицького до матері, і Андрей там описує, що він, як маленька дитина, коли батьків не було вдома, він чув такий голос, який кликав його. І він цей голос привів його в кабінет, власне, батька, і привів до цих портретів цих єпископів. І він потім пояснював батькові, що я почув голос, який казав мені, що ти позичений, що, власне, Бог його кличе. Так? Для нього це був момент, що ця Божа воля об'явилася. І він зрозумів, що, власне, це моя дорога. Так? І він пояснював, що дуже багато української шляхти потім критикувало, писало листи до батька, приїжджали і переконували його, що він має відступитися від цього. Він пояснив це татові, що я власне, йду за покликом нашого роду, так? Повертаюся туди, звідки ми і вийшли. Так? Тому для батька, напевно, він мав величезний страх через те, що він бачив, який хрест чекає Романа через цей вибір. Так? Що свої його не приймуть, бо він буде для них завжди поляком, а поляки будуть казати, що він зрадник. Тобто, що він буде десь поміж цих двох груп і буде відкинений так насправді обома групами. А Софія Шептицька, вона мала, ну, вона була, скажімо так, полькою від народження, з роду, як ми скажуть, з крові і кощі, так. І вона мала дуже багато стереотипів, таких негативних про східне духовенство. І Андрей також пише в цих листах, що це правда, я чув так багато цих поганих історій про духовенство, але це, ну, це так насправді не є правдою, так що вже будучи в тому середовищі, вже як монах, вже потім як митрополит, він постійно казав, яка мудрість цього народу, так він бачив все зсередини, а не з тих поганих пліток, історій, вигаданих історій, які розповідалися вдома, розповідалися десь на тих балах, якихось там святкуваннях. Тобто вона мала негативний образ, і вона боялася, що все те знання, яке він отримав, він мав докторат з права, він також був в Римі, в Парижі, він об'їздив весь світ, в Відні, що всі ті мови, які він знав, неймовірну кількість, все те знання, воно просто, він це втратить, тому що стане таким священником з села, який він не буде в середовищі, до якого він звик, так, в якому він виріс. Ну, більше того, Софія писала, що я дуже переживаю, що він, як і всі вони, схлопіє. Тобто з панів стане хлопом, виходить. Так, так. І до цієї, що він якби спуститься до цієї простоти і стане одним із них. І він справді став одним із них для того, щоб цих людей, підняти. Це духовенство підняти, щоб цю ідею теж, для того, щоб цей духовний світ відродити в галицькому середовищі, але і теж ідею української незалежної держави, щоб ця ідея жила теж в українській церкві. Це покликання Романа і ідея відновлення Східної церкви в Римі, вони десь співпали, так, що прийшла людина, яка була готова до цієї місії, і ця людина була вихована в цій сім'ї, в католицькій сім'ї, в римо-католицькій сім'ї. Але ця сім'я, це матір, також Адель, і гувернантки, всі люди, які мали вплив на Андрея, вони виховали в ньому відчуття поваги до себе. Передусім, він казав, спочатку ми маємо пізнати себе і поважати себе тим, ким ми є, щоб нас поважали інші. Так? І приходячи, будучи на аудієнції в папи, він отримує якби підтвердження. Коли папа почув, що він хоче стати східним монахом і йти в східний обряд, його сповнило це величезною радістю, що ось ця людина і це майбутнє для Східної церкви, яка має відродити віру на цих територіях.
Але цікаво, чи збулися ці острахи, чи Східна церква, так як там, що Східна церква не сприйматиме його як свого? Сприймає. Сприймає, очевидно. А поляки вважатимуть його зрадником, або римокатолики. Чи вважають? У мене запитання до сестри римокатолички. Східна церква його взагалі вважає пророком, тому що скільки зробив митрополит Андрей, будучи, ставши єпископом, митрополитом, особисто для мене, як він дотичний до історії сестер Василіянок, як він допомагав монашим чинам, згромадженням, сиротам, бідним, звичайним бідним людям, як він намагався дійсно бути, як пише Павло, всім для всіх у своїй церкві. Плюс його інтелектуальне багатство, те, що він залишив після себе, зокрема, свої пастирські послання, де він писав до кожної групи людей, зокрема, наприклад, є послання до гуцулів. Моє послання моїм любим гуцулам. Тобто він намагається подивитись на кожну групу людей їхніми ж очима, так? От, з їхнього середовища, сказати притаманною їм мовою навіть. До Ефесян, до Коринтян. Так, і це дуже євангельське. Це митрополит Андрій, власне, робить те саме. І я би сказала, що людина, яка народилася в такій міжкультурній сім'ї, бо це все-таки міжкультурна родина була, навіть якщо, може, вони самі цього не хотіли, так? Але будучи, маючи стільки різних гувернанток, як казала сестра Світлана, і інших людей, вони дійсно бачили світ з різних його перспектив. І вони бачили світ не як якесь пласке середовище, але як дуже таке велике і щось перспективне і багате, так? Що світ – це багатство, а наша, якби те, що ми є такі різноманітні, це нам додає, а не забирає від нас. І, власне, на цьому теж митрополит Андрій якби виграв, так? Він вчив цієї поваги до інших. Ну, отже, острах щодо Східної церкви не збувся, а навпаки, так, сприймає, шанує і дякує, а Західна церква чи вважає зрадником? Мені здається, що Андрій Шептицький є, власне, людиною, яка святий, для мене він однозначно є святим, який належить Вселенській церкві. Тобто применшувати його тільки для церкви України, це буде дійсно применшувати його постать. Це є настільки людина величного духу, колосальних знань, величезної візії, величезної духовності, що він належить всій церкві, всій Вселенській церкві. Те, що він, напевно, мало знаний в Вселенській церкві, напевно, в українській греко-католицькій церкві він дуже знаний, але в нашій римо-католицькій церкві, в Україні він є мало знаний. І для мене це велика втрата, тому що, насправді, це є постать, з якої ми можемо так багато навчитися і знайти так багато відповідей. Тому це є особа, це є постать, яку ми маємо відкрити. Для мене він є постаттю, так як святий Франциск. Для нього дуже важливою була Катерина Сієнська, так, яка зробила так багато для церкви, але думаю, що це був брат і сестра по духу. І насправді, мені здається, що для нас, римо-католиків, це в Україні, це є постать, яку ми маємо відкривати, вивчати, читати. І з мого досвіду з Німеччини якось прийшла мені такий приклад. В німецькій церкві є один протестантський пастор, якого визнають також святим, святкують раз в рік. Так. Католики? Католики, так. Угу. Це є... Ну, зараз нам можуть сказати, що, знаєте, ну, німецька церква тут не ідеальний приклад. Бонхофер, який був також дуже знаковою постаттю під час Другої світової війни, так? І для римо-католиків німецької церкви немає жодної проблеми, що він був протестантом, але він також був постаттю, який дав відповідь на так багато запитань, так, того часу, який показав шлях, яким потрібно пройти народу, щоб побороти страшну чуму нацизму. Так. Тому мені здається, що, власне, Андрій Шептицький є також цим знаком для нас, для нашого народу, як пройти цей шлях. Тому що він зміг стати понад
таке середовище своє, понад свою традицію. Він пішов за голосом Бога, це було найважливіше для нього. І він став таким Мойсеєм нашого народу. Тому це завдання для нас однозначно. Бачиш, сестра Світлана, на жаль, я хочу сказати, небагато людей так думає. Ну, в середовищі греко-католиків, так, ми розуміємо роль і вагомість митрополита Андрея, але якби поза цим контекстом дуже-дуже мало людей, власне, думає так, як ти це от щойно сказала. І це і дуже прикро, бо ми багато втрачаємо, насправді. Бо його листи і зокрема, його лист, його роздуму, як будувати рідну хату, це прекрасний приклад того, як ми, куди нам рухатися і як ми маємо розвивати українську державу в таких важких часах. Ми живемо не в менш важких часах, ніж жив митрополит Андрей. Тому взоруватися і слухати його голосу – це дуже важливо. І просто казати, що він зрадив там свій обряд чи зрадив свою родину, ну, це применшувати. Це насправді применшувати і забирати від, ну, від України, від нашої держави. Такого великого голосу пророчого. Про митрополита Андрея можна записати ще не одну програму, так? Ну, адже це реально велика постать, і коли буде його беатифікація, то я думаю, що про нього дійсно дізнається вже весь світ поза Україною. Але якою треба бути жінкою, щоб ось виховати таких синів, так? І як писала Софія своїм дітям, радше смерть, ніж гріх, мої найдорожчі діти. Ну, зараз це звучить так, трошки радикальненько, я би сказала. Типу, нічого собі, мама бажає дітям смерті. Більше того, вона казала, що в цьому будинку, тобто в Прилбичах, де вони жили, я бажаю, щоб мої діти не робили гріха, щоб в цьому будинку не було гріха. І, власне, це є продовження її слів. Про це згадує її син Казимир Шептицький. І Юля говорить про те, що Софія свята. Ну, на жаль, Софія ще не свята і не беатифікована, але я думаю, що ми якось, може, йдемо в тому напрямку. І дуже би хотілося, щоб це колись відбулося, бо це жінка насправді, якби, є прикладом святості і такого глибокого материнства, як духовного, так і фізичного. І, може, навіть це духовне материнство в ній стало в останні роки її життя, коли вона вже прийшла до схилу своїх літ, воно стало вже понад це фізичне материнство. Воно було дуже-дуже глибоке, бо було будоване на стосунках з Богом і стосунках з своїми дітьми. Напевно, ця думка чи це повчання її йшло з її життя. Тобто вона завжди так робила. Вона мала дуже таку ясну шкалу цінностей, і вона вчила також цього своїх дітей. Так, вона, сестра Єремія згадувала, що вона ходила, лікувала хворих, тобто це були бідні люди в селі, які не мали можливості, щоб дістати ліки чи покликати лікаря до себе. І вона померла через те, що заразилася від жінки, яка була хвора на туберкульоз. Тобто це правило, що краще смерть, ніж гріх, воно було дуже конкретно видно в її житті, в житті її чоловіка. І під час аудієнції з папою вона йшла навіть далі. Вона казала, що цей мій син, який хоче обрати життя монаха, піти в Східну церкву, він готовий навіть на мучеництво. Вона, це для неї не була якась страшна ідея. Тобто вона знала, що коли людина йде за Христом, вона має віддати також життя за Христа, за церкву. І для неї це була дуже конкретна візія, так, що це можливо, що він настільки, так як вона також любила церкву, церква була дуже важливою в її житті, це була велика частина її життя, так само вона знала, що це є дуже конкретна перспектива в житті її сина, який вибирає цей шлях. Угу. Ну і потім другий син, теж Казимир, який уже, коли Роман пішов до монастиря, Казимир залишився з нею і теж почав їй натякати на те, що він теж би хотів вибрати монашество в Українській греко-католицькій церкві. Вже після її смерті він вступив теж до отців студитів і став блаженним священомучеником. Блажений Клементій Шептицький. А так. Чому він священомученик? Ну, бо він загинув мученицькою смертю в той час. Як писав митрополит Андрей, кожен священник існує за 20 років до свого народження. Він починається у своїй матері.
Якою треба бути матір'ю, щоб виховати священника? Ну, бачите, Софія, якщо так подивитися на її життя цілісно, прочитати її спогади, чи прочитати теж про неї якісь дослідження, Софія не завжди була такою, там, в 24 роки, вона не була такою, як була вже в 35, чи під кінець своєї старості. Видно, як ця жінка дозрівала до материнства, до духовного материнства, до того, щоб взяти ці покликання своїх синів і як ставитись до цих покликань як до чогось дуже сакрального і священного. І хоча їй це було важко і сприйняти, і зрозуміти, однак вона в цьому всьому постійно дозріває. Навіть цікавий такий один факт. Софія практикувала християнське життя, вона походила з релігійної родини, але вона пише про себе, що якийсь час я дуже переживаю тайну сповіді, гарно переживаю. Я йду до сповіді, я переживаю там Божу присутність, Боже милосердя. Але в той час, коли я це переживаю, я ще в той час якось несвідомою була про тим, що на мене чекає Ісус Євхаристій, що там є присутній живий Бог. І десь тільки трохи пізніше вона знову якби робить такий поступ в своєму духовному житті, і вона розуміє, що от ще є сповідь, але є теж наступне таїнство, це таїнство Євхаристії, де вона постійно хоче з Богом з'єднатися. І такого, таких прикладів багато в її житті, прикладів того, як жінка дозріває під керівництвом інших людей, те, що мені дуже подобається, що вона теж не робить це сама. Софія ніколи не залишається якби сама в рамці своєї святості, своєї краси, свого материнства. От вона така все знає, як дітей виховати, вміє, бо її виховали. Та? Вона завжди радиться з іншими людьми. Вона має сповідників, духівників. Потім, звичайно, ми вже говорили про це з Іваном. Від Івана, свого чоловіка, за це дістає, що вона в змові з цими людьми і так далі. Різне, так як в житті трапляється. Але вона ніколи не залишається сама. Вона це жінка, яка завжди до розпізнавання шукає з кимось так в її житті. Чи це була Ванда Островська, від якої вона вчилася молитви і сама про це пише. Чи це пізніше були духівники, оці єзуїти. Так, але вона постійно питається інших людей. З Марцеліною Даровською дружила, так? Кажуть. Ну, можемо припустити, що, напевно, дружила, хоч вона про це особисто не згадує, але є один факт із її життя, що Софія, коли вже народила двох перших дітей, то Марцеліна Даровська сама особисто її попросила намалювати картину до монастиря сестер В'язлівці, бо вони якраз тоді тільки заснувалися, намалювати картину, здається, «Свята ніч» одного з європейських художників. Тобто це мала бути копія цієї картини. І Софія це робить, дарує цю картину, цей образ в монастир. І теж ззаду підписує, що з вдячністю Господу Богу за все і за моїх двох синочків. Ось. І думаю, що Марцеліна теж, напевно, ділилася з нею своїми якимись лайфхаками, як бути матір'ю синам, чи як виховувати добрих дітей. Вона часто молилася про те, щоб Бог дав їй доброго сповідника. І це було для неї дуже важливо, щоб мати, власне, людину, якій вона зможе довіритись, яка буде її вести, так, на дорозі віри. І особливо, коли почалися, власне, ці такі перипетії, бурхливі вибори Романа, то тоді вона дуже важко це переживала, також емоційно, психічно, вона теж хворіла. Діти також часто хворіли, і ну, це не було таке яскраве, безтурботливе життя, так насправді. Так? Вона згадує, що коли помирав її батько, про якого вона також опікувалася до його смерті, вона вийшла з їхнього будинку там у Львові і приїжджали її якісь знайомі на конях. І вони побачили її, кажуть, що поїхали з нами, ми тут гуляємо. Десь там гуляємо, так, десь там якась прогулянка була така світська, і вона, з одного боку, їй стало так сумно, бо вона бачила, що оцей такий вимір її життя, такий радісний, безтурботливий, він десь іде через ці проблеми в родині. Але з іншого боку, наступна думка була, що я дякую Богу, що я можу це зробити, що можу турбуватися, опікуватися батьком до його смерті. Так. Тому це була дуже глибока людина, яка, коли читаєш її тексти про Романа, вона описує від народження цілу його дорогу, то видно, в мене така асоціація була, коли я це читала, що це як Марія,
яка дивиться на Христа, вона знає, що це особлива дитина, вона не знає ще, як це має бути, але вона знає, що це дитина, яка має, це Спаситель, це, він має особливу місію, вона бачила, що це її син, він особливий, він має в собі якусь таку силу, яка притягує людей. Коли батько покарав Романа за те, за власне, за його вибір, за його бажання взагалі. А яким чином покарав? Ну, вимога від батька була, що він має написати докторат з права і зайнятися світським життям. Що військо служити. Перевіримо це твоє покликання, чи це якісь дурощі, які тобі прийшли в голову, чи це справді покликання від Бога. І вона також співстраждала з Романом, бо він був дуже нещасливий в цьому. Йому подобались дискусії там, де він вчився, чи в Кракові, чи в Відні. Він робив такі дискусійні вечори, на які сходились великі групи, і йому це дуже подобалось, мати біля себе людей. Він дуже турбувався також, як хтось був бідніший, то він запрошував до себе, щоб провести канікули. Він пише, що там якийсь молодий чоловік, студент, який не має родини, він бідний. Я його хочу привезти до нас на зимові канікули, на свята, щоб ми відігріли його серце. Тобто в нього завжди була оця така турбота про когось, хто може не дістав те, що він дістав. Але коли батько теж відправив його до Риму на довший час, потім в Росію, він в Москві був. І люди, які зустрілися з ним в цих різних країнах, вони або писали, або при зустрічі говорили Софії, ми бачили Романа. І що він такий харизматичний, з нього йде якесь світло, яке відкриває перед ним серця людей. Люди хочуть бути з ним, так? І це їй підтверджувало, що Бог його покликав, що Бог дав йому цю особливу харизму, це особливе світло. Вона знала, що це йде від Бога. Що, власне, вона пише, що я все більше люблю Романа в Бозі, або ж більше люблю Бога в Романові. Вона любила Христа. Це Бог ставав для неї всім. І вона в цій дитині бачила Бога, який має особливий план спасіння для цієї місії, для цього народу. Крім того, Роман, майбутній митрополит Андрій, це був третій її син, так? Перших двоє померло. Так, перший маленьким помер, а другий помер вже, не таким маленьким, 17 років було. В Кракові. Ну, тоді взагалі дуже часто помирали від різних хворіб, і сам Роман, він також два рази був фактично на ложі смерті, так? Ще перед вибором свого монашого життя він мав запалення м'язів, і також він дуже важко це проходив, але в кінці йому вдалося вилікуватися, а пізніше запалення легень і тиф. Це вже було в перші роки, коли він вступив в монастир. І, в принципі, шансів для нього не було. Але цей отець Яцковський, він казав, що я не вірю, що Бог провів його вже через стільки страждань, через стільки випробувань. Ви пройшли як родина, він був другом родини, він був духівником, що, напевно, Бог збереже це життя, що він все ж таки виконав ту місію, до якого він його покликав. Цікаво, що через першу хворобу, через оці слабкість м'язів, я вважаю, і всі так кажуть, що Бог його врятував від військової служби. Бо тато бачив у ньому потенційного військового, щоб ви розуміли, це був дуже високий хлопець. Митрополит Андрій мав на Святоюрській горі мав ліжко, в своєму новіціаті ліжко, яке було 2 метри з чимось. Тобто він був дуже високим, дуже таким ставним чоловіком. І батько вважав, що його чекає гарна військова кар'єра. У них же ж був син військовий, генерал. Це вже пізніше. Це був вже пізніший син, так? Це вже значно молодший, який пізніше став військовим. Але батько хотів щось реалізувати саме в Романові. Ось, і послав його до війська, де він мав там гарно служити і зробити собі гарну
гарну кар'єру. Ну і для Романа це насправді був великий біль і велике страждання в його житті, бо він не бачив себе військовим, він дуже ніжний був, і він не міг якби в цьому середовищі бути, так, він був дуже таким делікатним хлопцем. І Бог йому посилає цю хворобу, він переживає цю хворобу, і Роман вважає, що Бог його цією хворобою рятує від війська, тому що лікарі сказали, що він не може бути військовим, тобто це на ціле життя вже він не може ним стати. І батько вже, ну, зрозуміло, попустився зі своїми амбіціями, вже не пропонує йому військової кар'єри, але вже згодом, то бодай докторат справа, батько каже, ти маєш зробити, щоб ми перевірили це твоє покликання. Неканонічно. Справа. Неканонічного, точно, світського права. Але повертаючись до теми, як Богородиця Софія дивиться на сліди свого сина, дивиться, як він, власне, в цьому світі зростає, як Бог його до чогось кличе, то я би хотіла ще сказати, ми завжди говоримо про Софію як про сильну жінку, в принципі, як і про Богородицю, так? Бо стільки пережити і залишитись такою людиною, такого серця великого. Але я вважаю теж Софію дуже ніжною і такою делікатною жінкою. Бо ця ніжність повністю просякнута її в її листах. Ця ніжність виражається в її ставленні до тої ж самої Маздуні, яка з нею вже потім до кінця життя товаришує. Вона виросла від її наставниці, від її вчительки, гувернантки до її доброї товаришки, якій вона пише листи. І з дуже великою ніжністю серце теж звертається до неї. І цікаво бачити, що це страждання, яке Софія несла впродовж життя, воно теж її не зламало, воно її зміцнило, але не зробило її якоюсь такою жорстокою. Так? Вона залишалася жінкою десь в глибині свого серця. І вона навіть описує, що найбільше страждання в цьому виборі Романа падає на неї, тому що вона є між чоловіком і між дитиною. І вона завжди пише, я тут між ними як двох вогнів. І одного розумію, і іншому не хочу перечити. І вона страшенно в той період страждала, бо вона розуміє, що вона має підтримати чоловіка, або бодай не заперечити йому, так, і розуміє, що вона має підтримати якось Романа. Ось, і це такий великий материнський біль її серця. Вона в той час дуже багато молилася про те, щоб Бог дав якесь світло для чоловіка. Мені здається, що вони були дуже міцно, не просто емоційно з'єднані, але духовно також з'єднані. Цей зв'язок між матір'ю і сином, він був дуже міцним. І це також виходить через цю переписку, постійне листування, де б він не був, він постійно писав. І цих 12 листів, коли він пише до матері, він хоче поділитися чимось дуже сокровенним. Це такі історії, які з ним трапилися, але через які Бог давав йому певні знаки. Там, наприклад. Наприклад, він вивчив єврит для того, щоб спілкуватися з євреями, яких було дуже багато, жидів, так, і, на Галичині. От зараз нас заблокують за це слово. Ну, власне, на Галичині так говорили, це не було якимось поганим. Ні, ну це і в Польщі зараз це нормальне слово. Тому він знав, куди він не приїжджав, ці маленькі парафії, ми знаємо також тут на Хмельниччині, я з Хмельниччини, з Поділля, що завжди були ці маленькі будиночки, в яких жили євреї, так? І це були дуже бідні люди, і він був дуже відкритий на них, завжди хотів поспілкуватися, і він вивчив мову для того, щоб мати з ними такий живий контакт. І була така ситуація, що він відправив літургію і повертався в дім пароха. До нього підійшла така бідна жінка, єврейка, в якої помирала вже якась там дитина, це вже не була перша дитина, вона була на ложі смерті, і вона каже, що в неї теж була така візія, що попроси цього пароха, цього священника, який буде відправляти літургію, щоб він прийшов і помолився над твоєю дитиною. І він пішов за нею, то був такий сарай, ну, якась така зовсім страшне, бідне і чорне, і він прийшов, помолився над тією дитиною, і дитина не померла, була зцілена, так? І він пише про це до матері не в такому значенні, щоб похвалитися цим, але
для нього це був такий знак від Бога. Тобто він, так як і Софія, він мав, вона навчила його також молитися. Він мав такий дуже живий і дуже глибокий зв'язок, відносини з Богом. І ці ситуації, вони йому ще раз підтверджували, що, власне, бути з людьми, бути для людей і бути знаком, бути таким посередником Божого діяння. Так. Софія теж була свідомою цих їхніх особливих стосунків, бо я не знаю, чи ти пам'ятаєш, як вона писала, що мені здається, вона каже, мені здається, що після церкви і чину я в нього стою на першому місці. Угу. І він казав про це, що після Бога я люблю свою матір. Так? Для нього це також було дуже очевидно і зрозуміло. І, ну, він був всім вдячний для неї, що скільки любові вона дала йому. Так? Але вона ще сиротами займалася, так? Вона займалася бідними. І також в них був такий всиновлений, ну, тобто двох племінників, яких вона також допомогла виховати своєму брату. Але також вона турбувалася про, скажімо так, людей, які менше пощастило в житті, і вкладала і в їхню освіту, і виховання. Це було щось дуже нормальне і дуже характерне для неї. Але це було щось дуже нове, напевно, на той час, тому що еліта жила окремо, це був окремий світ, який не спускався вниз і не бачив цієї всієї бідноти і цих бідних людей, так? І вона, власне, зробила цей перший крок. Чи не мав би митрополит, майбутній митрополит, та тоді Роман, брати приклад з неї і розуміти, що варто зійти до цього народу, щоб його піднести? Вона привила в нього любов, власне, до простих людей також, так? Коли він йшов до монастиря, то зібралися всі люди, які служили в них, і він прощався з кожним особисто, так? І це він мав постійно з ними, тобто він не бачив просто якихось слуг, які там працювали в них, але кожного він знав особисто, кожному передавав особисто вітання, і це був такий... Вони всі його страшенно любили, так? Він для них був також особливим сином графа і графині, і для нього це було також важко прощатися, не тільки з родиною, але також ну, ці слуги, ці працівники їхні, вони були частиною їхньої родини, і він також кожного з них любив, кожного знав, і він відпускав їх всіх, ідучи в монастир. Пам'ятаєш, коли батько з матір'ю повернулися з його новіціату, коли вони його відвезли до монастиря і повернулися, вони сіли вдома і сказали два слова, як після похорону. Такі в них то були це, почуття. Це і зараз так дітей в монастир здають деколи. Оце, от що не помінялось, то не помінялось. Власне, ми, напевно, про це говоримо для того, щоб підвести до того, що, слухайте, ситуації повторюються, історії повторюються, але, напевно, нам треба вчитися з історії, і особливо жінкам, що ж ми можемо взяти від графині Шептицької, бо інколи ми можемо думати, боже, це ж графиня, що де там їй до мене, до моїх проблем. Графиня, художниця, так, і ікона в Львівському храмі, вона досі є в Львівському храмі. Здається, оці в Бернардинів тепер оці Василіян. В храмі Святого Андрія. Людина, яка любила дуже сильно театр, розуміла театр, так? Письменник, письменниця, донька письменника. І це взагалі як інший світ, нам здається, з одного боку, з цього боку, так? Тому що ми живемо вже в час після того, як всіх графів нас розстріляли. Так? Ті, які були дуже за вірність і за простих чоловічків. І з одного боку інший світ, з іншого боку також в нас люди зараз, ось ми говоримо про те, що вона переживала за духовне життя своїх синів. Ну, чим вона може навчити сучасних матерів, тому що вона пережила дві смерті синів. Ну, просто цього не побажаєш нікому, але це, на жаль, зараз в Україні стається дуже часто. Це одне, ще одне. Зараз, коли в нас говорять, головне, щоб здоровеньке було. Ну, тобто, хай буде все, що буде. Давайте похрестимо на всякий случай, щоб не боліло. І молимося за здоров'я. Ну, тобто, це найголовніше, так? І інший світ. Як вона може бути для нас прикладом? Ми якісь такі маленькі навпроти цього дуже сильно. В одному ж також з листів Шептицька писала, що
коли ти маєш, несеш хрест, чим більше він стає, тим важче тобі. Але коли цей хрест стає великим, що ти вже не можеш його нести, коли цього страждання є так багато, то вже не ти його несеш, тільки воно тебе несе. І це був її досвід, досвід людини, яка доторкала страждання в її особистій родині, в її сім'ї, але також багато страждання з кола її друзів, близьких також друзів, сім'я її брата і так далі. І вона бачила, власне, що це страждання, воно змінює її. Тобто те, що сестра Єремія казала, що на початку не можна порівнювати, вона не була готовим продуктом, так? Але кожен з нас формується. І це страждання, єдність з Христом, який несе хрест на Голгофу, воно змінювало її дуже-дуже сильно. І повертаючись до нашої ситуації тепер, є багато матерів, які стоять під хрестом свого сина, і які переживають кожного дня цей хрест, це також невідомість за синів, які воюють, за синів, які в полоні, за синів, які в лікарнях лікуються, які є лежачі, які є з ампутаціями. Це велике страждання, великий хрест, і з одного боку це може зламати і перебільшити фізичні, психічні, духовні сили цих жінок, також дружин цих матерів. А з іншого боку, Бог є відповіддю на це. Тобто, якщо особа єднається з Богом, то Бог дасть сили також і на цей хрест. Тому що певні події ми не можемо змінити. Софія Шептицька не могла відмінити смерть двох своїх синів. Вони померли, і вона також дуже сильно страждала. Вона після смерті першого сина, вона казала, що вона ходила такими пустими вулицями, де вона знала, що не зустріне нікого, і просто кричала, викрикувала цей біль. Так, його було так багато в ній. Але згодом вона бачила, що це страждання не є тільки в ній, що всі навколо неї, кожна людина переживає цей хрест, переживає якийсь біль. І коли вона з'єднується з цим болем, з болем Христа, Богом, який також є в цьому, то це може її укріпити і може відкрити також на страждання інших, бідних, сиріт, на яких вона була відкритою і яким допомагала все своє життя. Бачите, я собі думаю, якби Софія Шептицька зупинилась тільки на тому, щоб молитися за здоров'я своїх дітей, то Бог би, виходить, Бог мене не вислуховує, і Бог би був дуже бідним Богом для неї, а вона би подумала собі, що мені до такого Бога, займуся, я краще своїм життям і буду жити в своє задоволення, так? Але, на щастя, вона не зупинилася на цьому, так, що молитись тільки за здоров'я своїх дітей, бо ми знаємо, двоє дітей померли, а скільки хворіли, і, зокрема, Роман, і інші діти хворіли. І вона йде значно далі, і вона гарною вчителькою є нам у цьому, щоб бути гнучкою в своєму житті, бо гнучкість – це була її велика сила. Життя її дуже, дуже тяжко якби досвідчувало, так? Вона мала різні досвіди, про що ми вже говорили, але гнучкість для неї тут стала великою силою, і, зокрема, молитва, в якій вона посвячувалась і в якій вона зростала, сама про це теж пише. І йшла далі, ніж просто там молитись за здоров'я дітей. Мені здається, також її приклад як дружини, бо ми дуже концентруємось на матері. Бо ми, в принципі, оголосили тему про материнство, так. Але це теж дуже важливо. Вона як дружина, вона дуже любила свого чоловіка, і, власне, для неї також було дуже важливо передати свій духовний досвід, ділитися цим з чоловіком. Вона дуже часто розповідала про свої переживання реколекцій з ним, а він дуже охоче це слухав, так? І вона бачила... І потім казав, що вона фанатичка. Ні, не відразу, але коли почалася криза з покликанням Романа, то тоді, власне, вона стала фанатичкою. Але вона не мала злості на нього, вона якось там не закрилася на це, тільки молилася, і вона бачила, як важко йому з цим, так, що він також страждає. І вона бачила такі два стани, стани гніву, стани якогось такого роздратування, неприйняття, злості, які виходили з нього.
І коли він примирився з цим, це стан світла, вона це показує, що його обличчя перемінилося повністю, і світло почало виходити з нього. Так? Тобто вона оточувала його величезною своєю молитвою і була також духовною дружиною для нього. Бачиш, мені здається, тут я додам, що для Софії в подружжі, в стосунках з чоловіком якось не було нічого неможливого. З Богом і з молитвою вона це своє подружжя будувала крок за кроком, цеглинка до цеглинки. І те, про що ти говориш, про ці стани гніву в чоловіка, коли Роман уже вибирав це монаше покликання, і Іван ніяк не міг змиритися. Софія розповідає теж в книжці одну з історій, коли на зіслання Святого Духа вони поїхали до костелу, і вони всі разом сиділи в лавці цілою родиною, Іван був біля неї, і вона розповідає, що коли відбулося виставлення святих тайн, вона поглянула на свого чоловіка і побачила, як його немовби починає викручувати від цього всього, що в нього цей гнів перемішався з якимось болем, і з тим з неприйняттям, і з тим, що він, може би, хотів це все якось Романа зліквідувати, це його покликання, він якби тут безсилий. Вона побачила цю його велику боротьбу в лавці. Навіть більше, це було свого роду як якесь навіть таке невелике опанування, бо вона бачила, як чоловік, ніби досі спокійний, реагує на те, коли виставлені святі тайни, і він переживає оцей перехід Романа до монашого життя. І в той час Софія почала дуже сильно молитися. Вона розуміла, що молитва – це її зараз цю хвилину єдина зброя і єдина така велика сила. І вона так сильно молилася і просила Бога, щоб він дійсно дав Святого Духа її чоловікові, щоб щось в цю хвилину змінилося, що вона каже, після третього разу, коли я вже просила Бога і закликала Святого Духа, я побачила, що цей чоловік мій видихнув і нарешті став спокійний. І оце, що каже сестра Світлана, почав на обличчі змінився і почав ніби світитися, він заспокоївся. І це свого роду якийсь такий малий екзорцизм, який Софія провела над своїм чоловіком з молитвою і з Богом вона це змогла. І ці напади гніву вона заспокоїла. Це таке дивне, але нема нічого неможливого в руках мудрої жінки, яка молиться. Блаженний Клементій Шептицький писав про те, що його матір, вона була як ангелом, хранителем домашнього вогнища. І якщо зрозуміло, що вона жила в 19 столітті, і тоді зовсім інакше були розподілені ролі в суспільстві, так? Роль жінки була ясно яка. Зараз у нас повністю все переосмислюється. Якщо ми беремо за приклад Софію Шептицьку, то може звучати трохи несучасно. Ми ніби жінок знову відправляємо на кухню, так будуть нам казати. То чого вона може навчити нас зараз? Це був вибір Софії Шептицької. Вона свідомо вибрала бути матір'ю і бути доброю дружиною. Це був її свідомий вибір. І вона, розуміючи, що переїжджає зі Львова до Прилбич, вона собі поставила за завдання розбудувати їхній сімейний дім. Не просто розбудувати дім як будинок, а побудувати таке гарне середовище, таке з доброю, здоровою атмосферою. Коли туди приїжджали інші люди, вони казали, ми хочемо тут залишитись, бо тут настільки добре в цій сім'ї, тут настільки мило, що нам хочеться тут чим раз тим довше побути. І вона за це взялася сама. Тобто вона своїми руками збудувала це сімейне вогнище, збудувала цей родинний затишок і збудувала, виховала своїх синів і була зі своїм чоловіком. Тому найперше вона вчить нас вибору. Ми, як жінки, так, ми вільні вибирати. Будемо ми мати духовних дітей, будемо їх виховувати в глибоких християнських цінностях і вести до Бога, чи, можливо, виберемо щось інше. От Софія – це для мене про вибір. Мені здається, що ми маємо дуже багато різних стереотипів, як бути щасливою, там, не знаю, зробиш кар'єру, будеш мати таку машину, поїдеш десь там за кордон, і тоді ти будеш щасливий. Так? Софія мала карету, та, їздила всюди. Так, вона все мала, але я думаю, що вона розпізнала свою місію і виконала, і в цьому вона була щасливою. Так, попри все, в стражданнях, в різних випробуваннях, але
вона принесла дуже рясний плід. І, напевно, власне, по цих плодах, по тих синів, яких вона дала для української держави, для польської держави, так, для, вона вклала дуже велику лепту інтелектуальну, духовну. Це була також частка її великої праці, її великої молитви, глибокої молитви і духовності. Мені здається, що тепер нам варто взятися за справу її беатифікації. Напевно, це на нас лежить. Вона виконала своє покликання. Але для того, щоб більше дізналися, щоб українці більше знали про таких людей, як Софія, про таких матерів, щоб ми мали за взірець, то, напевно, нам це до нас це належить. Графиня Софія Шептицька померла від туберкульозу, тому що вона ходила, опікувалася хворими на туберкульоз людьми, так, вона ними займалася, і похована вона в Прилбичах. В родинному гробівці Шептицьких. Цікаво, що її похорон – це була величезна масова подія на той час, бо на нього з'їхалися не тільки місцеві там чиновники, єпископи обидвох обрядів, плюс вірменського обряду, а теж приїхав єпископ із Кракова, який був, здається, засновником сестер Серцянок, не пам'ятаю його прізвища, але, тобто, люди з найвищих чинів церкви і суспільства приїжджали на цей похорон, щоб попрощатися з нею. І є навіть спогади Казимира Блаженного Клементія Шептицького про те, що кожних півгодини відбувалася якась молитва над її гробом з то один, то одного обряду, то іншого, літурія і одного обряду, і іншого. І він каже, що на цьому, під час цих похоронних богослужінь, нам потрібно було нагодувати приблизно 300 людей. Нам потрібно було ці всі столи і прийняти людей в нашому родинному саду. Тому це було дуже так для нас і в пам'ять про матір дуже таке велике, так? Ну і теж вони бачили, як люди віддають їй дійсно останню подяку. Тобто їхній дім був завжди домом, куди приїжджали з величезною радістю дуже багато різних осіб, і багатших, і бідніших, і це останнє прощання з нею, воно було таким знаком, так, ким вона жила, таким і було це прощання, коли багато людей хотіло подякувати і дати такий знак любові до цієї жінки, яка дійсно стала духовною матір'ю так багатьом особам. Знаєте, ця розмова відбувається в 120-ту річницю її смерті. І це теж якийсь певний знак, що Софія є для нас особою, такою особою примирення, особою поєднання, напевно, обидвох обрядів. Думаю, що Бог недаремно її поставив між одним і другим обрядом. Я думаю, що нам бракує таких прикладів, так? Міцних жінок, дуже ніжних, дуже цінних, які показують, власне, як будувати життя, як виховати духовних синів, які можуть взяти відповідальність, які будуть турбуватися про майбутнє, про церкву, про державу. І вона, власне, є таким дуже джерелом, з якого ми можемо також черпати, з якого ми можемо брати приклад для себе. Як вибудувати свої цінності, як виховати своїх дітей, як будувати своє подружжя для того, щоб це принесло величезний плід для всіх, не тільки для себе. Так. Бачите, отець Єремія Ломницький, Василіянин, свого часу сказав, що чому в нашому народі так багато таких бідних, опущених людей. Він каже, а це тому, що в нас дуже є багато духовних отців, але мало духовних матерів. Нам треба виховати серце народу, а ним є духовна матір. Я думаю, що Софія Шептицька є прекрасним прикладом цього серця, яке билося для багатьох. Дякую. Дякую вам за розмову, за ваш також приклад поєднання двох обрядів. Нагадаю, що ми розмовляли з сестрою Єремією з Української греко-католицької церкви та сестрою Світланою з Римо-католицької церкви в Україні. І ви, коли говорите про поєднання обрядів, то мені хочеться сказати, ну ми ж не сварилися, так? Але я думаю, що цей приклад дуже важливий для нас. Друзі, дякую вам за те, що ви дивилися. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Дякуємо вам за підтримку. З Богом!